Проблема заторів не нова для нашого міста. А з початком будівництва кільця на перехресті Макарова-Дубенська цю проблему стали відчувати ще гостріше. То чи можна ж її вирішити? Та яким чином, говоримо сьогодні в політичних підсумках тижня. Це програма «Політп'ятниця». Мене звати Сергій Мініч, і ми починаємо. І про транспортні проблеми міста Рівного ми сьогодні будемо говорити разом з Іваном Фурлетом, начальником управління транспорту міста Рівного, Романом Денисюком, головою фракції «Голос» в Рівненській міській раді, Анатолієм Чугуєвцем, депутатом Рівненської міської ради, фракція «За майбутнє», та Федором Місюрою, депутатом Рівненської міської ради, фракція «Європейська солідарність». Доброго дня, панове. Також сьогодні з нами мій колега Вадим Мороз. Так, вітаю. Я, як завжди, буду слідкувати за кожним словом нашого політика, буду слідкувати, аби вони говорили нам правду, перевіряти те, чи вони десь лукавлять, чи не лукавлять, а також буду показувати вам той матеріал, який ми зібрали по сьогоднішній темі, аби ви змогли в ній розібратися. Транспортний колапс – тема, яку ми, журналісти телеканалу ITV, піднімаємо щоразу у своїх матеріалах, в наших ефірах. Проте час іде, влада змінюється, діти виростають, дорослішають, а проблема, так би мовити, нікуди не зникає. Вона тільки поглиблюється і погіршується. Ми підготували коротенький відеосюжет, аби показати, з якими труднощами зіштовхуються наші водії на вулицях нашого міста. Прошу переглянути. Тонути можна не лише у воді, а й у рівненських заторах. Для містян тягучки по вулицях В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери та Соборній – буденність. Раніше на це нарікали, зараз наче змирилися, адже від невдоволення швидше не поїдеш, а так хоч нерви у порядку. Аби покращити ситуацію, урбаністи пропонували пересадити людей на громадський транспорт. Останні кажуть – ліпше довше, але з комфортом. У патрульних свої ідеї – це встановлення і оновлення світлофорів та будівництво розв'язок. Втім, кажуть, втілити не так просто. Звичайно, що люди нарікають на незручності. Ми також з цим згідні, оскільки наше місто є не настільки автомобілеорієнтоване. Дуже вулиці в нас вузенькі, не скрізь є світофори і кільця, які б збільшили пропускну здатність та зменшили б ризики дорожньо-транспортних пригод. Саме побороти затори має кільце, яке будують на перехресті Макарова-Дубенська. Це допоможе нам значно пошвидшити трафік руху, адже саме кільцевий рух, він дає можливість пришвидшувати рух трафіку. Не світлофорний, як зазначу. Втім, це, можливо, буде потім. Зараз на будівництво нарікають навіть його прихильники. Все через довжелезні затори, їзду автівок дворами та тротуарами, а також повне нерозуміння схем об'їзду. Аби хоч якось заспокоїти водіїв, на перехрестя вивели регулювальників. Патрульна поліція, обов'язково поспілкувавшися з міською радою, прийняли рішення та виділили працівників поліції для регулювання дорожнього руху на більш завантажених перехрестях міста. Будуватимуть кільце близько 3 місяців. Обійдеться воно у 28 мільйонів гривень. Та чи вирішить проблему заторів? У водіїв є сумніви. Турбокільце тут нічого не спасе. Тому що якщо навіть буде кільце, кільце в нас в Україні головне. Звідти виїжджають, як ішли направо, так і будуть уходити. Як сюди звідти потік машин був, так само буде звідси. Буде огинати кільце і буде йти прямо. Та сама буде ситуація. Тим не менш, будівництво розпочате. А чи буде чим пишатися, по його завершенню дізнаємося ще до кінця цього року. І розпочати я хотів би з більш загального питання, адже і до будівництва турбокільця проблема з корками була. І, пане Федоре, до вас перше питання. На вашу думку, чому виникли ці проблеми в місті з перезавантаженням вулиць? Перш за все, хотів би сказати, що кілька років тому ми переживали моменти, коли були ремонти залізничних переїздів, шляхопроводів на вулиці Князя Володимира. Тоді теж були великі незручності, теж були затори. Але люди повинні сьогодні змиритися із ними, тому що ціна цьому всьому – це людське життя і здоров'я. На тому перехресті було занадто багато ДТП, в тому числі і з громадським транспортом, і з приватним транспортом. Тому ми повинні вибрати або 2-3 місяці незручностей, або людське життя. Тому я все-таки вважаю, що
цей період треба нам перетерпіти. Скільки я пам'ятаю, що з роботи з міського управління транспорту, там завжди було місцем концентрації ДТП. І проєктанти, інженери, фахівці, які розглядали дане перехрестя, вони все-таки сказали, що найефективніше буде саме кільце. Так, це ви говорите зараз про Макарова-Дубенську. А я взагалі питаю, тому що ну насправді ж тягучки, так звані, вони ж були і до будівництва. Це Соборна, це Степана Бандери. Власне, в сюжеті вже прозвучало, що, мовляв, наші вулиці не розраховані на такі автомобілі. Це на дійсно так, тому що в той час, коли розбудовувалось місто, ніхто не передбачав і не міг знати про ту кількість транспорту, яка може бути на вулицях обласного центру. Дійсно, сьогодні надзвичайно багато стало приватного транспорту, і люди з небажанням пересідають на громадський після того, як будуть користуватися приватним. І тільки через те, що не розраховувано було, саме є ті затори. Вулиці занадто вузькі і немає можливості їх збільшити. Пане Анатолію, ви депутат не першого скликання. І, власне, в попередні скликання, чи розглядали депутати варіанти вирішення цієї проблеми? Чи це тільки депутати цього скликання вирішили розібратися? Ні, дивіться, навіть проблема всього міста, вона не раз підіймалася. Я пам'ятаю, що й був живий Віктор Анатолійович Чайка, підіймалося питання щодо розв'язки транспортної в центрі міста, мається на увазі, де залізничний наш вокзал, тут де центральний переїзд, там навіть такі були підвісні мости, вихід мав бути одне із гілки мостів, мав би вихід бути до півзавода туди, де. Назад там зараз побудували будинок, уже те, що тоді малювалося. Я навіть не знаю, вроді би і гроші затрачалися на це все. Так само мова йшлася про мости по князі Володимира, та частина. Така стратегія різна існувала в місті. Чомусь вона забулася, ця міська розв'язка? Напевно, через те, що тоді коштів не хватало на цей проєкт, а він дійсно дуже такий. Балакалося, промовлялося, і я як депутат стою на тому, що нам потрібно зробити проїзд між залізничним вокзалом і аж до вулиці Степана Бандери. Це там, де ринок Дикого. Зараз на дорозі, де мають їздити автомобілі, люди торгують, зроблені це пробки, там парковка, сплошна парковка і продажа йде. А якби це зробили проїздом, це би розвантажувало місто. Більше того, можливо, навіть для мешканців мого округу Басівкут не зовсім це вигідно, зручно, але коли як Дикий ще й був покійний Дикий живий, планувалося зробити Віктор Анатолійович Чайка, планувалося зробити проїзд, до речі, начальник управління у нас є, проїзд просто на вулицю Басівкутську, через вулицю Малорівненську. Уявіть, щоб це зараз було. Уже цього не було би. Да і зараз можна було б зупинити ту торгівлю на проїжджій частині і пустити управління транспорту, зупинить, простити проїзд. Місто було б розвантажене. Це один із варіантів. Щодо самого цього кільця, пане Федоре, дивіться, там різні проєктанти були. Одні з проєктантів робили там перехрестя, мається на увазі, світофорне. Було довго там, декілька років сперечалися активісти всі інші, хто вміє, хто не знає, всі туди лізли щось підказувати, але ми зупинилися на турбокільці. Тепер турбокільце, я взагалі не знаю, що турбо. Кільце і турбо. Про це ми ще зараз поговоримо. Назва таке, для мене воно дивне, але хай вже говорять, що хочуть. Питання в тому, що підхід не було опрацьовано, не обдумано сам розмежування об'їзди. Оце факт. Але що воно там необхідне, я повністю згідний, це дійсно аварійно небезпечне перехрестя, з яким потрібно щось робити. Так, да, є момент перекласти свою недодуманість на водіїв, потерпіть декілька місяців і буде все добре. А можна було менше терпіти. Пане Іване, про турбокільце ми ще поговоримо, чи пак звичайне кільце. Але з вашого досвіду вас рекомендують як фахівця в розвитку інфраструктури міст. Яким чином взагалі можна вирішити глобальну проблему завантаження доріг міста Рівного? Щоб не лише ситуативно там кільце побудували, проблему зняли в якомусь місці, але і розвантажити машинопотоки, які наразі є.
дуже ключове, якраз фахівця, можна сказати, мої там останні там десятиліття роботи, навчання і праці, це якраз не про транспортну інфраструктуру, та і якраз вивчаючи досвід вже там цивілізованих країн, європейського досвіду, якраз вони вже відійшли від планування транспортного пересування і транспортної інфраструктури. Зараз говорять всі про мобільність, про пересування людей незалежно від виду транспорту. І ми традиційно, коли думаємо, що нам треба з точки А в точку Б, ми завжди уявляємо, там, наприклад, там, чи сісти в автомобілі, з автомобілем доїхати, хоча водій навіть автомобіля є пішоходом, він має дійти до цього автомобіля, вийти з автомобіля, пройтися теж, куди йому потрібно. Або користуємося часто громадським транспортом, ми зараз уявляємо зупинку, де ми сіли в маршрутку і присіли. Але ми так само ходимо, до цієї зупинки треба дійти. Тому розглядається, треба в комплексі планувати якраз пересування людей з точки А в точку Б від дверей, умовно кажучи, їхнього будинку до точки, куди вони йдуть. І тут, коли ми розуміємо, що місто не можна розширити безвимірно, і практика, досвід цивілізованих країн показує, автомобілі центризму, який пережила Європа, там Америка, починаючи там 50-х, 60-х, 70-х роках, воно показує, що збільшуючи кількість смуг, ми практично вбиваємо місто. Тобто це там шкодить екології, шкодить економічному розвитку міста, ну і взагалі комфорту проживання. І особливо, коли ми зараз, цивілізовані країни мають більший там розмір ВВП, вони могли інвестувати свого часу в інфраструктуру, і ми бачимо багато цих прикладів, ми ж таких ресурсів в принципі не маємо, і це є шанси якраз перейти і використати їхній досвід, їхні помилки в сучасному і планувати вже якраз переміщення. І там, зокрема, моя задача і те, що зараз зазначається в стратегії розвитку Рівного, формується стратегічний документ «План сталої міської мобільності», це якраз сприяти альтернативним видам пересування людей не тільки автомобілем, а в першу чергу пішки, тобто там, чи велосипедом, бо це не моторизовані, вони найдешевші, найекологічно чистіші засоби пересування, найефективнішим є саме громадський транспорт. І там, зокрема, там кошти платників податків, і моя зокрема задача міської ради зараз саме зробити транспорт громадський комфортним. Тільки давши оці комфортні умови пересуватися альтернативними засобами, ми зможемо забезпечити попит на пересування. Неможливо в існуючій інфраструктурі за відсутності грошей всім дати можливість їхати приватним автомобілем, тому різними засобами буде якраз стимулюватися розвиток альтернативних видів пересування. Ну, автомобілістам, ну, треба бути готовими до того, що ну це додаткове благо, яке коштує в тому числі місту дуже дорого. Але зокрема, наша роль чи там моя роль в міській раді це якраз забезпечити альтернативні види пересування. Але це дуже комплексна задача, особливо за умови обмеженого ресурсу. Тому, на жаль, швидких змін, як би нам хотілося, не буде. Тому це ми говоримо там про мінімум проекти, які реалізовуються впродовж року. Ось, і це поступово планомірні процеси, які там нас приводять до того, що ми, уявляючи своє пересування, не будемо там думати про те, що ой, знову я буду там сідати в страшну маршрутку, чи ой, я знову буду стояти в заторах, а ми всі будемо планувати, там, от я там витрачу 15 хвилин і по зручному тротуару чи іншими видами пересування, і це буде дешево, комфортно і зручно для всіх. Пане Романе, під час вашого балотування на посаду міського голови однією з ваших ініціатив було розв'язання проблеми переїзду, адже для Рівного є так само актуальним те, що переїзд закритий в районі базару і дуже багато людей стоять там так само в корці. Розкажіть, власне, про цю ініціативу і чому вона далі не реалізовувалася, чи, можливо, вона реалізовується, просто ми про неї не знаємо. Так, було майже, я думаю, через декілька днів буде рік, як це про цю ініціативу було оголошено. Було реалізовано сервіс мобільний, який дозволяє автомобілістам більш комфортніше підходити до пересікання переїзду, той, що йде Пересопницька-Пирогова, як його там називають. Він дає можливість водіям визначитися, чи їхати туди, чи не їхати, оскільки телеграм-канал дає можливість побачити, чи він зараз закритий, чи відкритий. Ну, відповідно, дає прогноз, наскільки часу він відкритий чи закритий. Все це працює завдяки IP-камери, яка підключена до нейронної мережі. І ця нейронна мережа навчена на те, щоб розпізнавати, коли відкритий, закритий шлагбаум, а також аналізувати дані, як часто, в який день, який місяць було, на скільки хвилин закрито. І коли вже вона бачить середні дані, тоді видає водіям, що дане закриття зараз відбувається, і воно там на 3-4 хвилини.
Ми повинні розуміти, що ми вже живемо в сучасному світі, де IT-технології вже далеко попереду. І такі сервіси, які стосуються нейронної мережі, можуть легко давати кращий поштовх розвитку саме для покращення комфорту. Тому що, наприклад, дана камера і дана нейронна мережа, її можна навчити аналізувати поток, але не просто по кількості, а можна аналізувати по великогабаритному транспорту, малому габаритному, там, чи пішоходи. Тобто давати розумні задачі, вона буде давати розумні відповіді для того, щоб покращити шлях досягнення до певної якоїсь цілі. Тому, якщо якийсь буде на це попит, є досвід, є знайомства і є люди, які готові допомогти. Оскільки, щоб ми розуміли, в нас в місті дуже-дуже хороша концентрація IT-компаній, і багато з них готові працювати навіть на безкоштовній основі, щоб давати хороші сервіси для міста. Пане Іване, чому б не використати досвід Романа або тих айтішників, які розробляли такі системи, для вирішення проблем завантаженості доріг? Ну, треба зрозуміти, що загальне правило, так? Коли автомобіліст стоїть затор і жаліється на затор, то він і є затором, так? І ніякий IT-сервіс не допоможе. Це хіба що цей IT-сервіс скаже, що не сідай за кермо, дивись тобі, наприклад, там, на 3 хвилини. Ну, так він якраз, наскільки я розумію, так і працює. Тобто, якщо я бачу, що там є закритий шлагбаум, я туди не поїду. Це про конкретний переїзд, але це вже водій, який вже їде або планує, як йому об'їжджати. Місто взагалі зацікавлено, щоб менше люди користувалися приватним транспортом, бо це, в принципі, створює затори. Комфортно, тобто, і от якраз про альтернативи, можуть сервіси, там, чи Google планування маршрутів, чи багато місцевих додатків, які покажуть, наприклад, що там всього лише там на 3-5 хвилин довше пройтися пішки, ось такою ось стежкою, або, можливо, є насправді багато таких шляхів, які знають ті, хто проживають в певному мікрорайоні, але не знають ті, хто там проходять транзитом. Ось такі от речі, там зелені коридори, стимулювання, вони можуть використовуватися. Але, знову ж таки, первинною, без сумніву, є інфраструктура. Тобто, не маючи цих шляхів і комфортно обладнаних, щоб вони були безпечні і інклюзивні, ну, такі сервіси практично нічим не допоможуть. Але там я в момент, коли переїхав до Рівного, вже тривали час живу, я приїхав з більшого міста, зокрема зі Львова. Для мене, наприклад, їхати на північний район там з центру, що тролейбусом, що пішки, пройтися 30 хвилин, ну, в принципі, практично одна й та сама різниця, я використаю пішкий варіант. Але, ну ж таки, стан тротуарів, можливо, якась додаткова навігація, це має створюватись для того, щоб люди обирали, і вони, досить люди є розумними, вони оберуть зручніший шлях, коли він буде. На жаль, зараз цей шлях якби не зовсім є комфортним, і це саме інфраструктура, сервіси тут мало чим допоможуть. Впровадження вже електронного квитка, чи вже там коли глобально, коли людина, чи ми дійдемо до рівня, коли людина, заплативши певний абонемент, зможе використовувати різні види транспорту, заплативши один раз, оце якраз IT-сервіси можуть допомогти людям використовувати альтернативні види пересування, або, наприклад, навіть ті ж самі автомобілі, але спільно так званий каршерінг. Тобто ці інструменти вже зараз у світі є, їх можна застосовувати, але, знову ж таки, первинною є інфраструктура. Після побудови тої інфраструктури, яка це, дозволяє це реалізовувати. Це не одномоментно, це планомірний крок, але, знову ж таки, IT-сервіси, вони доповнюють те, чим мають користуватися люди, не навпаки. Я тільки додам, в даній ситуації, до якої ми йдемо, я думаю, що на кожному перехресті має буде стояти відеокамери, які будуть в подальшому фіксувати чи ДТП, то такі сервіси дадуть можливість більш швидко і якісно робити аналітику і давати інформацію, щоб приймати рішення вже для тих, хто буде відповідати за транспортну систему міста. Я думаю, що тільки в цьому контексті це було б корисно. Реклама на ITV. Реклама на ITV. Шановні гості, власне, перейдемо до головного блюда сьогоднішнього вечора. Це, власне, будівництво, до головної страви сьогоднішнього вечора. Це будівництво кільця. І я хотів би передати слово Вадиму. У нас тут є певна інформація.
Так, 9 серпня в понеділок розпочали будувати кільце, зразу його не закрили, спершу проїхати туди не можна було. Якось так трапилося, що закрили його саме посеред дня. Тобто, якщо люди зранку їхали на роботу, то повертаючись по обіді додому, назад тією ж дорогою вони вже повернутися не могли, і такий вийшов трішки транспортний колапс саме біля цього будівництва кільця. Про об'їзд люди ще дуже добре не знають, і вийшла така плутанина, і ось що нам вони розказали в наших коментарях. Нашому телеканалу. Треба такий ремонт робити вночі або десь пізніше, вечірні. Дуже не варто. Міліція стояла, це рух заборонено, тут теж рух заборонено, і це мені на Львів дуже добре їхати. Мені прийдеться об'їжджати, їхати, як воно, до цього, до басейну. Дальше на об'їзну їхати в Васильківську і виїжджати де? І який круг буду робити? Дуже недобре. Ну як може бути? От, а там знак грузовим заборонено, там направо грузовим заборонено, де показано об'їзд, а сюди не можна. Звичайно, незручно. Повертатися на Олени Теліги тільки так. Повертатися назад і туди на Олени Теліги і вже по Павлюченка, бо нам в сторону епіцентру. Так я взагалі, оце перший раз мені знайомий казав, що там ремонт. А сам, типу, не бачив це взагалі. Але що, ну, щось придумали, роблять. Пане Іване, власне, моє питання до вас, як до очільника управління інфраструктури. Чому не було проведено додаткової якоїсь інформаційної роботи для того, щоб люди знали про те, яким чином буде об'їзд, і розуміли, куди вони їдуть, куди вони можуть втрапити? Я поки не очільник інфраструктури, окремо там управління транспорту, яке відповідає саме за громадський транспорт. Конкретно я, як відповідальний там чиновник, як тільки надійшла до мене інформація щодо перекриття, були вжиті всі заходи для розробки відповідно схеми об'їзду громадського транспорту, погодження із управлінням патрульної поліції. Забезпечення безпеки, прокомунікували з перевізниками, в транспортних засобах були вивішені схеми тимчасового об'їзду, заздалегідь було розроблено і прилюднено проект розпорядження, тобто про перекриття вже як мінімум там, за попереднього тижня, що воно з 9 числа планується, було попереджено, але треба розуміти про те, що там, людей не цікавить, хто є замовником, але в цей процес включено практично всі служби міста. Тобто від навіть Міністерства надзвичайних ситуацій, поліції, швидкої, надзвичайних ситуацій. Тобто вони теж включені в цей процес. Тобто всіх зібрати за одним столом практично важко. Ті, хто зараз приймають рішення, включені в організацію цієї роботи. І це насправді важко погодити. Бо, наприклад, там частково кажуть, чи можна було перекривати вночі, чи одну смугу перекривати. Треба зрозуміти, що там зараз проходять і одні з важливих якраз комунікацій мікрорайону Боярки, тобто будинків, каналізаційний колектор, водопостачання. Тобто там буде розриватися, досипатися додаткова земля і можливості зробити якийсь додатковий об'їзний шлях для того, щоб це було безпечно і в тому числі унеможливлювало пошкодження там труб чи інфраструктури. Ну це практично неможливо. Але всі знають про те, що це дійсно є першочерговою задачею. Підрядник застосував всі там можливі в нього засоби для того, щоб якомога закупити знаки і проінформувати. Міська рада теж прилюднила, показала ці схеми, як тільки було узгоджено і тут в широкій цій там, групі людей, які в робочій групі працюють. І це було зроблено. Але це, знову ж таки, це важкий процес узгодити всі речі. І з точки зору інформування, ну, я насправді був і за кордоном, і там так само люди незадоволені, коли робиться ремонт. Я був, наприклад, в Німеччині, там взагалі це національна вже традиція, скаржитись на ремонт доріг. Це для нас може здаватися дивним, але там довго інформують, довго ремонтують, і це теж є незручності. Тобто, в принципі, всіх заздалегідь повідомити, ну, це практично неможливо. Дійсно, перший день воно виглядало як транспортний колапс, бо ті, хто там особливо транзитні, не є містянами, хто містяни, вони вже хоча б принаймні розуміли, що відбувається. Вони почали їхати, де тільки могли проїхати, але треба розуміти, що особливо альтернативних роз'їздів на тій ділянці практично теж немає. Тому зараз уже ми бачимо там на третій день цих робіт, що транзитний трафік там з фур там на 90% він вже практично перейшов на інші шляхи, він вже практично не заїжджає в місто. Є окремі перехрестя, над якими зараз в тому числі з патрульною поліцією працюємо, тобто вживаються всі заходи для того, щоб зробити безпечним і комфортним умови, зокрема, пересування в місті. І в тому числі і громадського транспорту. Я знаю, що є у колеги питання. Вадиме, тобі слово. Так,
таке загальне питання, яке безпосередньо цікавить усіх водіїв. Запитання до усіх наших гостей. Чи ви їхали тудою тими об'їздами, які запропонувала міська рада, і як ви оцінюєте ці об'їзди? Чи можна було зробити краще? Це запитання до усіх гостей. Так, будь ласка. Я, зокрема, там, по роду служби практично всі об'їхав. Управління транспорту так само обстежує, дає зауваження щодо там, вдосконалення руху. Зараз там будуть, зокрема, сьогодні встановлюються додаткові панно і знаки щодо об'їздів. Аналізується теж рух громадського транспорту на зв'язку з перевізниками, тобто які там є бригадири по маршрутах, які так само надають там зауваження. Співпрацюємо з патрульною поліцією. Чи можна краще? Так, можна на кожному стовпі повісити, але треба розуміти, що це ну, значно дуже великий ресурс. Тому знаки, тобто які формально, які насправді часто порушуються, треба, щоб контролювало управління патрульної поліції, але треба розуміти, що патрульних поліцейських теж не вистачає, тобто вони мають виконувати як повсякденну роботу, на яку їх не вистачає зараз, вони ще додаткове навантаження щодо переспрямування чи реагування на порушення там, дорожніх знаків і ті, які зараз тимчасово руху, зокрема вантажними автомобілями. Цього ресурсу не вистачає, для цього треба неймовірно великі ресурси, яких немає. Але організаційно включаються всі, аналізують, можна сказати, там не сказати, що цілодобово, але всі службовці там з 6 ранку до 8 вечора там виїжджають, опрацьовують, є робочі наради і з підрядником спілкуються. Всі комунікують для того, щоб забезпечити зручний. Звичайно, хотілося б якихось альтернативних об'їзних шляхів, ну але побудувати дорогу там заздалегідь, ну це дуже дорого і довгострокові проекти. Ну ж таки, що хотілося б наголосити, що кільце, ну ж таки, кінцевою метою цього кільця є саме рятування чи там убезпечення життя людей. І тут все на шаликах терезів, часто треба приймати рішення, бо там ставляться, наприклад, блоки для обмежування, є там певні якісь там водії, які власне, там про це вже там, був водій вантажівки, який в'їхав. Але знову ж таки, є пропозиції там, наприклад, деяких мешканців перекривати вулиці, так само блоки ставити, особливо там в перший день цього колапсу, для того, щоб обмежувати. Але та сама патрульна поліція каже, що це треба узгоджувати, тобто погоджувати схему, дивитися, чи це правильно робити, щоб це не стало небезпечним. Але коли в нас на шаликах терезів зручність там деяких водіїв і життя людей, там, зокрема, пішоходів, які мають ходити поряд з вантажівками, ну це той баланс, на межі якого якраз ми, як міська рада, балансуємо для того, щоб це забезпечити. Це, пане, це не так Толіч, просто. Відповідь на питання, чи бачили, як відбувається об'їзд, і на вашу думку, чи можна було зробити краще? Бачу кожен день. Я живу по вулиці Дворецькій, я не можу виїхати з подвір'я, не можу заїхати в подвір'я, але я кожен день там зараз їжджу, і, до речі, кожен день я отримую сотні дзвінків, то що не можуть люди дзвонити, вони ж не знають телефону міського голови, начальника управління, вони дзвонять до мене як до депутата. Уже я знаю, мене, я зранку виїхав, патрульна поліція стоїть на перехресті вулиці Басівкутська, Гашика, присадибна Дворецька, уже зранку постпатрульник стояв на перехресті Степана Бандери і Дворецька і Поповича, там уже патрульна поліція регулювальник стояв. До речі, там ви з ними спілкуєтеся, їх треба вчити, щоб вони вміли регулювати. Наші поліції ще не вміють користуватися. Знаєте, от це треба, щоб і мізки, і руки правильно працювали. В регулюванні це така точна наука у них. Вони не всі ще вміють. Але там уже є, там уже вони працюють. Зараз ставлять вже, вкопують стовп, там роблять на вулиці, на цьому перехресті, що я сказав, Ярослава Гашка, там має бути кільце. А вулиця вже Басівкутська вчора вже не така була завантажена. Вулиця Севастопольська, вулиця Малорівницька. Звідти люди дзвонять, там дійсно люди на Малорівницькій хотіли перекривати саме свою дорогу. Вони кажуть, чому? Там перекрили, тут ні. Ну, і дійсно, воно трохи не продумане це все від початку. Я вам скажу таку річ, я їжджу, я дивлюся, ну, вже всі ці теж такі моменти, якщо, ну, недопустимо, щоб фура проїжджала вулиця Невінницька, де арка на Боярці, да, оцей, Вінницька. Да, вулиця Вінницька. Фура проїжджає під аркою 9-поверхового будинку. Ну як так може бути? А поряд там від епіцентра на вулицю Грунтову є проїзд через плодоросадник, і він виїжджає аж до майже до аеропорта. Ну, де плодоросадник на вулиці Січових Стрільців. В принципі, ми вложили величезні гроші, підрядник вложив гроші, коли весною на 2 місяці, я не знаю, скільки сотень
сотню тисяч він точно вложив в новий асфальт, коли там були ямки, і він закатав новий асфальт. На два місяці, так не більше. Краще б відмостили у те поле, і зараз би люди їздили ґрунтовою дорогою через поле. До речі, багато машин там їздять. Ну там пиль така, що проїхати неможливо нормальною машиною. О, тому я цю ситуацію повністю знаю, я її відчуваю на собі. Щодо, ну, сказати, що не їздити машинами, я такого ніколи людям не скажу, тому що водії – це ті самі мешканці міста Рівне. І сказати, що в нашому місті вам, водіям, нема місця, йдіть ногами або роверами, я собі цього не дозволю. Я би хотів, щоб ми мали нормальні можливості всі. На маршрутку, а ви посидіть, басівкуців, на маршрутку. На яку? 43-ю? 44-ту? А вона їздить? Вона не то, що тепер, вона і раніше не їздила. А 42-го теж не дочекаються люди. І якими маршрутками їм їздить город з Басівку, та? Така ситуація. Я це відчуваю. Пане Федоре, бачили, знаєте, як краще зробити? В тому місці і не особливо є можливості якось пооб'їжджати, але я думаю, що за ще день-два люди звикнуть, люди знайдуть альтернативніші шляхи об'їзду і будуть дійсно планувати наперед, кудою проїхати. Чи проїхати десь об'їзними шляхами поряд того перехрестя, чи проїхати десь поза межами міста. Наприклад, обираючи, плануючи свій шлях, я завжди обираю не в'їжджати в місто. Я навіть знаю, що колись було, ну, мабуть, діюче розпорядження про заборону і обмеження руху транзитного транспорту. Тобто транспорт, який їде транзитом, повинен був би об'їжджати місто і ніякому разі не скорочувати собі шлях через обласний центр. Тому я знаю точно, що люди звикають до всього, ми потихеньку звикнемо, робота закінчиться і в кінцевому результаті буде більш задоволених, ніж незадоволених. Романе, ваша відповідь Вадиму на питання. Я проживаю якраз також неподалік в мікрорайон Гідропарк і можу одне сказати. Те, що концентрація незручності, вона ближче до години пік, це коли люди їдуть на роботу, повертаються з роботи. Але підтримую тут Федора, тому що люди органічно будуть моделювати свою поведінку через декілька днів все в кращу сторону, тому що вони будуть розуміти, що якщо в цю годину я поїду, я втрачу, якщо я туди поїду, я втрачу. Відповідно, будуть віднаходити відповіді, як через день, через два спланувати свій трафік, спланувати свій час, і це покращить ситуацію з навантаженням. Бо зараз це виглядає так. Є красні лінії, по яких просто максимум валить транспорту, але подалі це все буде більш розходитися на всю транспортну сітку нашого міста. Я думаю, деякі навіть будуть об'їжджати, ну, робити великі кола для того, щоб не потрапити в цей колапс. Питання тільки часу. Я думаю, що в межах тижня трошки буде вже навантаження знято. Хотілося б ще прокоментувати, можливо, неправильно мене зрозуміли. Немає там в мене, зокрема, чи в міської ради задачі там людей пересадити чи примусово заборонити рух транспорту. Задача перевести максимальну кількість людей в мінімальний час за розумні гроші. Якщо ви скажете, як це зробити за умов обмеженого бюджету, наявної інфраструктури іншим шляхом, ніж як інвестувати в громадський транспорт, будувати альтернативні види пересування, впроваджувати платне паркування, в тому числі для організацій, щоб, наприклад, там на тій вулиці Здолбунівській біля Дикого ринку, щоб не було цього хаосу. Це заходи, не всіх пересадити, там, покарати, заборонити, а мета саме, щоб якомога більше людей комфортно все почувалося в місті і якомога швидше діставалося до точки призначення. Інших шляхів, крім як от збільшувати місткість рухомого складу, його оновлювати, дійсно є проблеми, так само користуються громадським транспортом. Рівне, зокрема, не єдині в цій проблемі, тобто це є в тому числі рамки законодавства, які українські, які призвели до тієї системи, яка зараз в обласних центрах часто відбувається. Ви називали ключове слово фінансування. Ви знаєте, маючи досвід, уже маю досвід в цьому плані і маю право говорити. Проблеми нашого міста, ну, можна сидіти і сотні, і тисячі айтішників в кабінетах, але вони нічого не зроблять. Зараз, от там, на перехресті, працюють прості дядьки з лопатами в руках, в рукавицях, в чоботах чи в якій обуві, і вони роблять. Оці люди формують наш простір. Не в кабінетах. Можна поставити камери, говорить, ви тут не їздить. Ну ніде не будемо їздити. Можна сказати, ніде не їздить, скрізь колапс. Але ті люди зроблять. Але ті люди зроблять лише тоді, правильно було сказано, коли ми будемо мати в бюджеті фінанси.
зробити ту космічну розв'язку, яку була намальована, ще й був Віктор Анатолійович Чайка, зробити один чи інший проїзд, навіть це кільце, да, воно також нормальні гроші коштує, і вся та обізнана ну, Карлова. Я якраз зараз хотів запитати да, про гроші. А на майбутнє треба сказати, що в нас ще буде менше коштів. Я не кажу те, що Азот відійшов, я кажу, що здорожчали самі матеріали, розумієте? І просто нам, як міським депутатам, треба подумати, ну, те, що сталося, ми зараз говоримо, привикнуть. Нам треба привикнути наперед думати, щоб вони мали комфортні з першого дня умови. Нам треба міській владі думати, щоб вони не вони привикали, а ми маємо вже зараз на цих помилках навчитися, щоб на майбутнє, як десь будуть ставати щось робити, щоб цього не було. Оце правильний підхід. Я як новопризначений начальник дуже радий чути від депутата, які вже тривалий час, як я розумію, в скликаннях працював, якби цю проблему наголошував, і я ви її прекрасно розумієте. Але за маршрутки ми говорили, то борди пишу 43-44 маршрут. Очевидно, що це проблема не за перший рік. Я вас дуже прошу, давайте повернемося до турбокільця чи до кільця. І от, власне, моє питання, відверто скажу, навіть не знаю, кому з вас, але його ставити, але сподіваюся, що ви мені, можливо, всі разом поясните. Спочатку це кільце називали турбокільцем, потім змінилась назва на кільце звичайне. Поясніть, будь ласка, що таке турбокільце і що будують в нас на Дубенській Макарова? Я бачив проект, я не був, на жаль, залучений до процесу планування, проєктування, ухвалення рішень. Я вже, по суті, маю факти і той проект, який я бачив. Це дійсно там практично на 90% звичайне кільце, там є певна особливість. Але звичайне кільце це кільце, та, тобто, як ми звикли бачити, от є круг, навколо нього кілька смуг, і хто як виїжджає, відповідно, обирає ту смугу руху, яка йому зручна. В турбокільці якраз заздалегідь водій перед в'їздом на кільце повинен зрозуміти, чи він на першому повороті з'їжджає направо, чи на іншому. Тобто він має заздалегідь обирати смугу руху, і відповідно це має особливості в Україні, якщо не помиляюсь, один чи два є приклади реалізації цього турбокільця, нещодавно в Одесі реалізували. Але під час проєктування, на жаль, мені невідомих причин, було прийнято рішення щодо організації саме такого кільця. Очевидно, щоб були проводились якісь моделювання, розрахунки, зокрема, мабуть, і там з точки зору об'єктивності впровадження і застосування цієї схеми руху. От і відповідно це от те звичайне практичне кільце. І там є одна певна особливість в одному місці, якраз зі сторони продовження, якщо не помиляюсь, Дубинської, буде практично одна смуга, яка буде відділена, бо там немає додаткового повороту, бо це на три вулиці, які зараз примикають до кільця. Ось тому з певним елементом турбо про визначення смуги воно буде, але не повністю, не з кожного під'їзду. Я сподіваюся, наші глядачі зрозуміли, ну принаймні я зрозумів, що це звичайне кільце. Тоді поясніть, вартість проєкту обраховувалася з розрахунку на те, що будуть якісь додаткові, чи це вартість в 30 мільйонів, це те, чи в 40 мільйонів, це те, от те кільце, яке ви за щойно описали? З точки зору турбо чи не турбо, навряд чи там надто коригувала вартість, треба розуміти про те, що люди бачать поверхню, але поверхня там, я думаю, що там, максимум там, на мільйонів 5-10, якби з точки зору асфальту, дуже багато це саме підземних робіт. Там будуть перекладатися комунікації, там, якщо не помиляюсь, буде вириті котловани там, до 4 практично метрів, тобто повністю все перекопано, зараз там вивозиться звідти ґрунт, тобто під землею буде маса роботи проводена, і це якраз найдорожча частина цього будівництва. Тобто там будуть замінені комунікації, водоканалізаційного відведення для того, щоб на майбутнє, коли там щоб нічого там не трапилося, бо можна замінити зверху асфальт, просто покласти і коло, але там через 5 років чи через рік там щось рване, треба буде його перекопувати. Це неефективне витрачання коштів. Тому якраз ґрунтовна заміна всіх комунікацій підведення це якраз гарантія того, що це кільце там найближчих, сподіваюся, 15-20 років ніхто туди не буде підходити, і воно буде функціонувати ефективно. Тому Федоре, можливо, на старті це здається зараз великою сумою, але якщо ми розтягнемо там час використання цієї інфраструктури там на більший період, то це якраз правильне рішення. Федоре, наступне питання буде до вас, але я хотів би ще передати слово Вадиму. Вадиме, тобі слово. Так, я недаремно запитував у наших гостей, чи вони їхали туди і чи їм подобається об'їзд, тому що ми вже чули і наших гостей, ми вже чули і наших водіїв, які скаржилися, і пан Анатолій Чогуєвець сказав, що у тих людей, які дзвонять до нього, немає номеру до міського голови, у нас же ж він є. Ми запитали в Олександра Віталійовича, чи все правильно зробила міська рада, він каже, так, правильно, а винні самі водії, слухаємо, що він нам сказав. Якщо за 500 метрів до об'єкту, де виконується роботи, стоїть знак, рух заборонено, проїзду немає,
навіщо туди рватись? Тобто водії все одно не реагують на попереджувальні знаки, їдуть, впираються в бетонні блоки і починається. А що це тут? А ми не побачили знак, а ви не попередили. Маса нарікань, які не мають під собою підґрунтя. Виходить, що водії самі винні і не бачать знаків? Від частини є дійсно. Можна багато, там є зараз ідей розтягнути, наприклад, між стовпами там біля епіцентру 20 метрів розтяжки і так далі. Але треба розуміти, що це коштує грошей. Та? Тобто це за кошти якраз платників податків. І, наприклад, міська рада може витратити там півмільйона гривень, завісити все бордами для того, щоб в перший-другий день люди побачили і потім переспрямувалися. І те, що було інвестовано, залишиться там не сміттям, але не буде неефективно використовуватись. Або поставити те, що вимагається, зокрема, згідно законодавства. Ті знаки, об'їзди, інформування, і матимемо все одно ту ситуацію, бо зараз, на жаль, багато водіїв, особливо там це найкритичніше, це вантажівки, навіть попри заборону в'їзду, знаки якби, руху вантажних транспортних засобів, все одно туди їдуть, ну, що важко проконтролювати, бо міська рада не має таких повноважень, це все одно, що там дати там, міському голові, мені і іншим жилетки, і просто ставати посеред дороги і переспрямовувати ці вантажівки. Ну, але при цьому іншу роботу ніхто робити не буде. Або поліції, якої на жаль, не вистачає. Тому це баланс. Є часткові проблеми водіїв, є частково обмеженість ресурсів, часу. Пане Анатолію, я би дуже хотів, заходів. Щоб ви прокоментували слова міського голови стосовно того, що водії не виконують правила дорожнього руху, не бачать знаків і не ігнорують їх. Як ви оцінюєте такі слова мера? Дивіться, якщо стоїть знак «рух заборонено» і водій поїхав, він порушив. А вже, знаєте, колись було в армії, чи, напевно, зараз, накази командира не обговорюються, вони виконуються. Отак поставили в такі умови наших водіїв. Вони не обговорюються знаки, вони виконуються. І він мусить його виконати. Те, що вони їдуть, це українські водії. А німецький водій не поїхав би під знак, бо він би знав, скільки це його коштувало. Український водій їде, тому що вони ще керуються своїм розумом, виходить. І така у нас ситуація. Якщо говорити про такі попереджувальні знаки, вони не є не такими вже й там дорогими, там виготовити якісь постери, виставити. Ці знаки є недорогі. І можна було б дійсно десь починаючи вже від Дубна пускати на об'їзд на Млинів, туди автомобілі, які прикладово їдуть на північну туди. Як насамперед, навіть якщо на північ, то вони можуть їхати вже від Софії, вони завжди так їздять цією стороною. На Луцьк фури можуть їхати іншою стороною, через Млинів. Це ми могли б зробити. Ну, все рівно, це все ну, до кінця продумано. Але на помилках ми вчимося, і я сам член, депутат від більшості. Так? От Роман, ми і Федір, ми від більшості. Дійсно, ми як депутати не були до цього задіяні. Взагалі, ми це, ну, як воно робилося, не знаю. Але хотів би ще там два таких нюанси сказати у свого досвіду, те, що вже знаючи трохи, як працює місто, як налаштовано. Нам потрібно робити з того кільця, не воно зараз, як теобразне, три дороги. Але там треба робити четверту дорогу на Дворецьку, туди на виїзд, де тубдиспансер, де СІЗО. Я не знаю, чи враховано воно там зараз. Потім прийдеться ще великі кошти втрачати, щоб робити проїзд вздовж тубдиспансера теперішнього туди. І я не знаю, що там буде, тому що там дійсно проблема. Там дуже потужний каналізаційний колектор, труба йде. Як будуть з ним справлятися, наскільки це враховано в проєктних роботах фінансово, я маю на увазі. Ну, якщо 40 мільйонів, то можливо враховано. Федоре, давайте до вас повернемось. Власне, ви є начальником обласного управління транспорту і через це перехрестя так само проходять міжміські маршрути. І от мені цікаво, чи враховані в графіках рухів те, що маршрутка міжміська буде стояти в заторі на виїзді або на в'їзді в місто? В тій ділянці дороги їздили два напрямки. Це Дубенський транспорт, ті автобуси, які йдуть на Дубно і населений пункт Дубенського району, та Радивилівського. Крім того, два маршрути, які забезпечують перевезення в Рівненському районі. Це, власне, Омеліна та Дядькович. Затори і проблема в доїзді саме цих маршрутів, вона була і раніше, тому що вулиця Поповича, вулиця Степана Бандери, вона постійно мала завантаження і там постійно були проблеми. Ми просто рух транспорту, який їде із автостанції, пункту відправити автобуси залізничне, ми пустили по Дворецькій
і виїжджають фактично вже за кільцем на розв'язці Гашика, Січових, Стрільців. І транспортні засоби, які йдуть із автовокзалу, теж пустили по Степана Бандери на Дворецьку. Можливо, це є частково незручності для пасажирів, оскільки навіть і приміським транспортом під'їжджали по місту до тих самих до Поповича, саме в ту сторону до ринку так званого Дикого, теж доїжджали. І це, можливо, і людям є якісь незручності, але вчасно проінформовані були всі перевізники, через те на сьогоднішній день звернень від них ніяких не надходило. І питання, чи був я там, по особистих справах, коли рухаюся, я через своє планування саме на ту ділянку не їздив. А в роботі приїхали, подивилися, іншого об'їзду, ніж по Дворецькій, кращого для громадського транспорту, просто не існувало. Тому ми саме запустили їх туди. Зрозуміло. Вадиме, знаю, що в тебе є інформація, передаю тобі слово. Так, трішки ще хотів би сказати, що от згідно тендерної документації вартість цього турбокільця, бо різні цифри в нас лунали в ефірі, то щоб не вводити глядачів в оману, вартість згідно тендеру 28 мільйонів 224 тисячі 497 гривень 0 копійок. Це вже так, щоб точно знати суму цього кільця. Також мені сподобалася дуже фраза Анатолія Чугуївця. Він сказав, що нам треба звикнути міським депутатам думати наперед. Проте сьогодні нам наш глядач скинув те, як ремонтують вулицю Собор біля пивзаводу. Тобто у нас є, виходять затори біля Дубенська, Макарова, і тут знову починають ремонтувати дорогу біля пивзаводу. Чи не можна було зробити ремонт тих вулиць, якими найбільший є попит раніше до будівництва турбокільця? Це запитання до гостей. Але перед тим покажу відео, яке нам скинув наш глядач. Почну з Романа. Пане Романе, на вашу думку, можна було спочатку відремонтувати дорогу, а вже потім робити об'їзд? Я думаю, що концептуально саме такий має бути підхід. Тобто ми повинні бачити, що ми маємо робити наперед, і робити календарний графік виконання робіт так, щоб було набагато зручніше. Але тут було б цікаво ще ринянам почути, я думаю, тут більш Іван би просказав, скільки в нас людей взагалі займається транспортним напрямком. І я думаю, це буде інформація цікава, і в мене буде як депутата пропозиція, щоб найближчим часом також надати бачення, як реформувати саме цей напрямок, щоб у нас все-таки з'явився відповідальний відділ для того, щоб в наступні роки не 2-3 людини, які зараз практично займаються цією роботою, а працювали більше фахівців з оптимальної кількості. Зараз, по суті, відбувається процес реорганізації там, управління транспорту, управління житлово-комунального господарства в департамент. І процес узгодження, хто чим займається, зони відповідальності, він проводиться. Але треба зрозуміти, зокрема, по конкретних кадрах, це виконання поточного ремонту. Я думаю, що всі знають і бачать, які є вулиці там, в місті Рівному, що їх потрібно там, всі практично капітальний ремонт проводити. Але це, зокрема, поточний ремонт. І хочемо ми цього чи не хочемо, але він буде продовжуватись практично весь рік. Це здійснюють там міськшеу, комунальне підприємство, працівники. І інше питання, що хотілося б це вночі, але, знову ж таки, це все питання ресурсу. Тобто від капітально відремонтувати всі дороги, ну, грошей немає. Зробити за один місяць всі дороги, це, знову ж таки, люди скажуть, що ж ви перекрили повністю все місто, там, наприклад, дали дуже багато грошей, завели кучу підрядників, дали їм, зокрема, грошей, в один момент зробили всі дороги, але це практично перекрити все місто потрібно. Тому хочемо чи не хочемо, але поточні роботи будуть відбуватися. Ну так, пане працівників. Іване, але їх якось узгоджувати з тими капітальними роботами. Тобто мова ж не про те, що не треба робити, а мова про те, що спочатку зробіть поточний ремонт ямковий, а потім, це знаєте, нагадує ситуацію. Я хотів сказати про те, що це практично цілорічний, безкінечний процес. Це не одна дорога. Управління транспорту, це питання управління житлово-комунального господарства. І якщо говорити про рух транспорту, над цим працює управління житлово-комунального господарства. Я завжди ставив питання, щоб нам як управління транспорту, яким транспортом?
нас в місті немає транспорту. У нас є тролейбусне управління, яке має своє керівництво, своє, ну, своє управління. Так? У них є своє. Над ними потрібно керівник. Ну, може, потрібно. Маршрутний транспорт – це все приватний транспорт. Чим займається управління транспорту? Це може бути відділ транспорту при управлінні житлово-комунального господарства. Все. А дорогами займається управління житлово-комунального господарства. А ми над ними створили ще один департамент. Над двома управліннями, які можна один зробити, ми створили над ними департамент. Розумієте? Ну, хай буде. Це, ну, я не хочу це критикувати зараз. Я рахую, що це неправильно. Це моя особиста думка. Я не буду це критикувати. І ми побачимо, як воно все пройде. Колись в нашому місті при мені департамент вже ліквідовувався. Але що стосується доріг цих ремонтів, я просто, ну, в мене от теж люди скаржаться, що буде з нашою вулицею Дворецької. І в мене відразу таке депутатське звернення, також, знову ж таки, не до цього керівника, не до цього керівника управління, вже передбачати гроші на ремонт вулиці Дворецької, Севастопольської вулиці і Малорівненської. Так само і Басівковської. Ну, вони після цих вантажівок будуть розбиті. Пане Анатолій, ви є депутат, ви тут троє представників більшості, власне, в міській раді, і кому, як не вам, вирішувати... А, до речі, ми троє з одного округу. Тим більше. То ви якраз троє можете проголосувати і переконати більшість колег своїх депутатів, хлопці, в тому, що треба виділити гроші. Ну що ж, на жаль, час нашої програми добігає кінця, і я хотів би, щоб на завершення, резюмуючи нашу програму, кожен з гостей відповів на одне, мені здається, просте, а можливо і непросте питання. Власне, наскільки виправдані ті незручності, які зараз відчувають рівняни, водії, перед тим, коли кільце запрацює, власне, наскільки це виправдано? Наскільки це виправдано, ми побачимо тільки після його завершення. По тому, чи зникне там кількість ДТП, по тому, чи зникне там кількість травмованих чи пошкоджених транспортних засобів, в тому числі маршрутних. Ми побачимо це тільки тоді, коли ми його відкриємо і зрозуміємо, важливо було воно чи ні. Але навіть одне збережене чиє життя, того буде вартувати. Ну, але на вашу думку, мені цікаво, щоб кожен з гостей висловив свою думку. Виправдано це буде чи ні? Я надію, що виправдано. Я можу тільки говорити, що я надіюсь. Сказати конкретно, було воно чи ні, тільки по завершенню. Але надзвичайно важливо для міста на сьогоднішній день зробити максимальну кількість доріг, які максимально швидко виведуть водія, пасажира із міста на об'їзну дорогу. Те ж саме з Дворецької на Макарова, те ж саме із Данила Галицького, паралельно Київський виведе на М-06 трасу, те ж саме із Гашика виїхати на М-06 в районі об'їзної до Здолбунова, тобто максимальна кількість виїзду з міста, максимально розвантажить його і полегшить пасажирам, громадянам, гостям міста комфортно пересуватися по обласному центру. До речі, слушна думка, от зараз Федір колега підказав, люди звертаються, вулиця Присадибна, так, і мій район, вони говорять, постійно до мене звертаються, це просто не межі міста, від вулиці, від цього перехрестя, де зараз робиться, по вулиці Присадибній є сплошний виїзд на трасу на М-06, по грунтовій, де перехрестя на Здолбунов, там розв'язка на Богдащів, до Богдащева, і це також би розвантажило місто дуже виразно. Там треба спільно з областю, щоб наше місто попрацювало. В першу чергу воно розвантажить транзитний транспорт і великогабаритний, який не поїде в обласний центр. Це нова дорога, це колосальні кошти, і їх треба піднімати паралельно із північним об'їздом міста Рівно. Зараз північна оця об'їзна набагато більше робиться, ніж це. Панове, давайте ми повернемося до підсумків нашої зустрічі, бо зараз ви тут ще нову дорогу побудуєте. Так от, Анатолій, на вашу думку, виправдано будувати це кільце і терпіти ці всі незручності? Ну, дивіться, чи виправдано незручності, чи виправдано, це трохи неправильно ви питаєте. Тому що люба річ, яка буде робитися, навіть якщо б там просто от ложився асфальт, то це вже буде покращення, правда? І коли його положать, ми відкриваємо, кажемо, краще стало? Так, краще. Так само я вам ще раз кажу, це кільце буде краще. Але кількість водіїв, які люблять швидко поганяти, не зменшиться від цього. І аварій
щоб сказати, що там зникнуть аварії, і щоб там жертви зникнуть. Та по кольцям, у нас на кожному кольці аварії. І там само, я ще раз кажу, аварії будуть на тому кольці. Не з причини тому, що там незручно, з причини того, що є водії, які люблять політати. Але, ну, виправдано чи не виправдано, його треба робити. І ми вже це переживемо. Зрозуміло. Тому що там треба допустити автоматичну фіксацію швидкості руху із штрафами, і люди, які користуються незрозумілими додатками, будуть просто зменшувати швидкість, знаючи, що там є камера. Роман, я сподіваюся, що коли Федір говорив про незрозумілі додатки, він жодним чином не натякав на вашу зупинку переїзду. Є такі еквейси, я так розумію, да, які дають можливість фіксувати, які показують, що потенційно там може бути пост поліції або там камера. Я що скажу на рахунок цього? Тільки статистика дасть нам реальну картину, чи буде покращення, чи ні. Але те, що як водій, я знаю, що з Дубинської, з Макарова, коли я виїжджаю на Дубинську, чи то в місто, чи то повертаючи на Львів, я точно бачу, що з кожним роком все більше трафік, і в мене менше і менше стається можливості просто безпечно виїхати. Тобто ця проблема назрівала, і вона зараз, в принципі, реалізовується, щоб її прибрати і зробити безпечним кільце. Але я хотів би наголосити на наступному, що тут дуже важливий принцип зберегти. Дивитись наперед. От ми сиділи буквально до ефіру і говорили про цю проблематику, і я говорив про те, що у нас є така ще одна проблема, з якою ми будемо стикатись найближчих 5 років. Це розвиток індивідуального електротранспорту, коли люди виїжджають на дороги, на пішохід, і тут вже треба думати про логістику, про спеціальні маршрути для того, щоб вони також, бо це також небезпека, і щоб вберегти життя людей, вже треба починати думати, тому що через 2-3 роки ми матимемо можливість і потребу в цьому, щоб реалізовувати такий крок. Іване, на вашу думку, але дуже коротко, тому що ми виходимо за межі ефіру. Якщо дуже коротко, то кільце – це загальносвітовий інструмент зменшення, зокрема, травматизму під час ДТП. Дійсно, можуть бути аварії, але аварії на кільці – це зазвичай дотичні аварії, тобто, можливо, дійсно, автомобілі будуть там ламатися, але це не буде удари в лоб на повній швидкості або в бік, що загрожує життю людей. Тому, в принципі, збереження життів – це питання виправдано. З точки зору незручностей, правильно говорили вже тут учасники про те, що будь-що, що робиться, воно передбачає певні незручності, бо треба там когось обмежити в певний момент, зробити певну інфраструктуру, потім цим користуватися, але цей момент, він трапляється, і це там, не ми не унікальні в цьому питанні. Чи можна зробити все ідеально? Можна, але треба виходити з спроможності ресурсів всі, зокрема, там міська рада, депутати теж зацікавлені, користуються, їздять тим самим містом, тобто не можна вважати, що влада собі там закрилася в кабінеті, вона не бачить, що відбувається в місті, не їздить тими самими дорогами, тим самим громадським транспортом. Інше питання – це як швидко можна досягнути змін чи тих результатів, а результатів всі хочуть мати комфортне, зручне місто. Тому певні незручності нас ще очікують, але я переконаний, що з кожним разом, з кожним інфраструктурним проектом їх буде менше, менше і менше. Що ж, я щиро дякую всім учасникам. Вадиме, так само тебе прошу підрезюмувати, що ти сьогодні чув. Ну, в українців є таке просте прислів'я, проста приказка, під лежачий камінь вода не тече, робота робиться, яка вона вже зможемо оцінити до кінця цього року, але проблему почали вирішувати і сподіваємось, що все ж таки вдасться вирішити, а ні, то знову поставимо запитання, чому і помилилися, і чому не вдалося. Хочу нашим глядачам нагадати, що ви можете писати свої думки у коментарях під нашим ефіром на соціальних платформах нашого телеканалу, а також пишіть свої думки, діліться ними, і ми будемо, звісно, на них реагувати. І теж сподіваюся, що наш сьогоднішній ефір допоміг вам розібратися в цій ситуації, десь, напевно, згладити якісь кути, десь дати відповіді на ті питання, які вас хвилювали. Як бачимо, не все можуть зробити наша міська влада, та й будь-яка влада не все може прорахувати. Тому, як ви вже казали в нашій студії, варто трішки потерпіти і через 3 місяці оцінити результат. Сергій. Ну, а мені залишається лише представити ще раз гостей. Це, власне, Іван Фурлет, начальник міського управління транспорту, Роман Денисюк, голова фракції «Голос» в Рівненській міській раді, Анатолій Чугуєвець, депутат Рівненської міської ради, фракція «За майбутнє», та Федір Місюра, депутат Рівненської міської ради, фракція «Європейська солідарність». В студії для вас працювали Сергій Мініч та Вадим Мороз. Це була програма «Політп'ятниця». Побачимось.